Якщо подивитися на виборчий процес, він в цьому році є складний, тому що місцеве врядування має ряд важливих переваг для того, щоб залишити в себе кошти і зробити дуже багато справ по відродженню. Тому, ідучи у депутати, я не приймаю і не йду як партієць, тому що я безпартійний. У мене одна дорога. Дорога віри і любові до Бога. Але як людина-громадянин, я йду депутати для того, щоб і людям допомогти, і зробити ту справу задуму, який в мені в серці. І тому, йдучи в депутати, я хочу, щоб втілити всі свої задуми в життя для розвитку